початку року в Житомирській області понад 50 тисяч людей звернулися до підрозділів міграційної служби для оформлення паспортних документів. За 6 місяців цього року до нас для надання адміністративної послуги у вигляді оформлення паспорта для виїзду за кордон або ID-карточки звернулося більше 53 тисяч мешканців нашої області. Зокрема, більше 20 тисяч – це для оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки і більше 30 тисяч – для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. На 15% менше громадян звернулося за 6 місяців цього року, ніж було за такий же аналогічний період минулого року. У Житомирі в одному з відділів 30 липня скупчення людей немає. Ті, хто сидить у черзі, кажуть, сервісом задоволені. Порівнювати з Європою дуже швидко. Закордонний паспорт. Чекаємо в черзі десь приблизно хвилин 20. Ми прийшли по електронній черзі, тому ми не чекаємо. За словами начальника управління Державної міграційної служби у Житомирській області, наразі людям не доводиться довго очікувати в черзі, а самі документи виготовляють та віддають доволі швидко. Затримок на сьогоднішній день немає ніяких. Черги в нас є, але невеликі. Якщо електронна черга, людина записується, заходить на сайт Державної міграційної служби на годину, на день, на який їй потрібно, приходить наш працівник, запрошує її на цю годину для оформлення того чи іншого документа. Так само жива черга. Людей попереджуємо, що на таку-то годину є людина електронна черга. Якщо вони згодні, чекають там, ну, зазвичай півгодини до 40 хвилин більше в нас ніхто не чекає щодо оформлення документів. Якщо людина звернулася в вівторок за оформленням того чи іншого паспортного документа, на слідуючий вівторок реально, щоб забрати його, отримати в нашому підрозділі. Розповідають, скільки зараз коштує оформлення документів. У терміновому режимі закордонний паспорт коштує послуга 1496 гривнів і в нетерміновому 856 гривнів. Паспорт у вигляді ID-карточки терміновий 874 гривні і нетерміновий 504 гривні. Дізнатися про стан оформлення та виготовлення паспортних документів можна на офіційному вебсайті Державної міграційної служби.